Параграф 28. Індія та Персія в 16-18 століттях, держава великих моголів. На початку XVI століття індійський султанат, створений у 13 столітті, розпався на безліч ворогуючих між собою князівств. Прагнення верховного правителя Делійського султана підкорити непокірних князів супроводжувалося жорстокими війнами. Найбільше цим відзначився султан Ібрахім Лоді. Васали об'єдналися проти нього і запросили на допомогу Захірадіна Мухаммада Бабура, правителя Кабула. Бабур, який був нащадком Чингісхана і Тимура, правив ферганою. Після невдач у міжособних війнах і поневірень наприкінці 15 століття йому поталанило захопити Афганістан і Кабул перетворити на свою резиденцію. Великий полководець і грізний воїн, він водночас був талановитим літератором. Знаними у світі стали його мемуари Бабур Наме, де він описав не лише свої походи і завоювання, а й флору та фауну Індії. Бабур, маючи сильне військо, оснащене артилерією у битві біля Паніпата 1526 року, розгромив війська делійського султана. 1526 рік вважають датою заснування держави великих моголів, яка проіснувала 200 років. Бабур прийшов до Індії з моголистану, держави, що існувало в 14-15 столітті після розпаду монгольської імперії на частині сучасних Казахстану та Киргистану. Тому його і всі тих, хто був із ним, називали моголами. Бабур правив недовго. У 1530 році він помер, а його наступником став син Хума Юн, якому протягом 25 років довелося відстоювати право на державу, створену батьком. Після смерті Хама Юна престол наслідував його 13-річний син Джалалудін Акбар. Протягом 1568-1592 років Ахбар завоював долини річок Інду і Ганго. Як мудрий правитель він розумів, що для підтримки спокою в державі необхідно домогтися лояльності всіх підданих, тому він скасував податок для немусульман джизію. У 1575 році за його наказом було збудовано молитовний дім для релігійних дискусій. Там християни, буддисти, індуси іудеї вели бесіди в присутності Акбара. Така релігійна толерантність викликала обурення мусульманського духовенства, яке в 1580 році підняло повстання. Придушивши його Акбар проголосив нову релігію Дін і Ілахі Божественна віра. Акбар Великий був одним із найвидатніших імператорів Індії. За його правління, імперія великих моголів досягла найвищої могутності. У 1561 році, коли Акбару виповнилося 18 років, він розпочав підкорення Індостану. Землі тих племен, які чинили опір, він безжалісно спустошував, а тим, хто підкорявся, дозволяв зберігати місцеве самоуправління за умови сплати щорічної данини. Такими заходами Ахбар створив величезну імперію. Одним із найвизначніших його досягнень вважається адміністративна реформа, у результаті якої була створена міцна централізована система управління. Ахбар сприяв розвитку. Науки і культури, хоча сам до кінця життя залишався неписемним. За часів правління сина Акбара Джахангіра, імперія жила у спокої та мирі, розвивалися культура, мистецтво, архітектура, наука. Після смерті Джахангіра розпочалася боротьба за владу між його чотирма синами. Переможцем став Ауран Гзеп. Сильний, вольовий, жорстокий, підступний правитель. Як правовірний мусульманин він ліквідував релігійну толерантність, а 1679 року відновив Джизію. А за часів правління Аурангзеба так і не настав спокій. Імперія почала розпадатися. У 1674 році було проголошено державу маратхів, а після смерті імператора утворилися три держави, що вели між собою непримиренну боротьбу. Ця міжособиця підготувала ґрунт для завоювання Індії англійськими колонізаторами, устрій держави великих моголів та її розвиток. Моголи, завоювавши Індію, не порушили її традиційного способу життя, а влились у правлячу еліту, органічно поєднавшись із нею завдяки віротерпімості. Як тільки гармонію між завойовниками і завойованими було порушено, держава великих моголів загинула. Опорою влади верховного правителя шаха були користувачі землі, які за службу отримували землі разом із сільськими громадами в умовне володіння. Кожен користувач землі мав споряджати кінний загін воїнів збирати податки. Якщо він порушував договір із шахом, то його земля передавалася іншому. Через це користувач землі не сприяв розвитку свого господарства. Розвиток ремесла в імперії великих моголів був зумовлений тим, що шахи і користувачі землі давали великі замовлення ремісникам і вимагали від них товар високої якості і художньої цінності. Отже, індійські ремісники, на відміну від європейських, працювали на замовлення, а не на ринок, і виробляли не товар для масового споживача, а твори мистецтва для вишуканого покупця. Значного розвитку набула торгівля з іншими країнами. По-перше, іслам прихильно ставився до торгівлі. По-друге, існував великий попит на індійські товари. Торгівля в Індії була досить розвиненою. Тут уже існували розгалужена банківська система і векселі. Однак, ремесло і торгівля, які обслуговували переважно потреби шаха і багатої верхівки, із занепадом держави великих моголів, також занепала. Європейці в Індії. На початку 16 століття в Індії з'явилися європейці. Першими сюди прибули португальці. Вони захопили декілька портів на західному узбережжі. Португальськими володіннями в Індії управляв віце-король, який розширював сфери панування, захоплюючи володіння місцевих феодалів. Разом із португальськими горнізонами і купцями в Індії з'явилися монахи-місіонери. Із 17 століття європейська експансія посилилась, англійці та голландці заснували в 1600 і 1602-му році ост індські торговельні компанії та поступово витісняли португальців. Торговельні бази голландців розташовувалися на Коромандельському березі. У Бенгалі, Біхарі, Гуфлаті. Проте постійні міжособні війни в цих регіонах, а головне конкуренція з англійцями привели до послаблення позицій голландських купців в Індії. У 1639 році англійці закріпились у місті Мадрасі, а потім у Бомбеї. Одночасно французи захопили місто Пондішері. Боротьба англійських і французьких колонізаторів тривала 10 років. Остаточно витіснити французів з Індії англійці змогли лише в 60-х роках XVIII століття. Отже, величезна країна з багатомільйонним населенням через роздробленість міжособиці втратила незалежність, перетворившись у XIX столітті на колонію Англії. Розвиток культури. Індійська культура за правління великих моголів досягла високого рівня. Цьому сприяла політика підтримки діячів мистецтва, яку вони провадили. Найвидатнішим письменником Індії часів Акбара став Абуль Фазл. Він створив кількатомну історію правління Акбара, яка стала джерелом знань про події в тогочасній Індії. Свій твір Абуль Фазл написав перською мовою, яка була державною в імперії Моголів. Одним із шедеврів могольської культури було мистецтво мініатюр, яке згодом стало взірцем для творчості Рембранда. Два перські майстри Мірсід Алі та Абдусамат очолили імператорську майстерню живопису Хітабхан, засновану Ахбаром. Так було створено живописні мініатюри до мемуарів Бабура та Акбара. Іншим досягненням стала обробка напівкоштовного та коштовного каміння. Справжнім витвором мистецтва став всесвітньо відомий трон павича, оздоблений коштовностями. За Акбара та його наступники в Індії споруджувалися величезні і монументальні будівлі, храми мечеті, палаци, фортеці, усипальниці. Так, один із величезних палаців фортець Ахбара був збудований у Делі. Інший палац фортеця, зведений поблизу міста Агри, стояв майже в пустелі та був схожий на місто привид із будинками, парками, ставками і терасами, що з'єднувалися між собою брукованими дорогами. Шедевром архітектурного стилю імперії великих моголів стала мечеть Мавзолей Тадж-Махал в Агрі. Її було збудовано за наказом шаха Шах Джахана у 1631-1642 роках на згадку про його померлу дружину. Мечеть споруджено з білого мармуру. Її прикрашають білі бані та мінарети, що відзеркалюються в басейні, збудованому поряд. Перське царство Історія Персії схожа з історією Османської імперії. Це могутня держава, яка на кінець XVII століття фактично припинила свій розвиток. На чолі держави стояв шах, якому піддані сплачували податок із землі худоби. Проте цей податок було важко збирати, оскільки третина населення вела кочовий спосіб життя. Осіле населення займалося землеробством. Найбільш розвинутими були райони, де існувала система іригації. Високої майстерності досягли перські ремісники, які об'єднувалися в цехи. У Персії також традиційно була розвинута торгівля. У 1502 1736 роках у Персії правила династія сефевидів. Свою назву династія веде від шейха Сефі Аддіна, який заснував чернечий орден Сефе Вія, помірковані шиїти. Це був один з орденів, що існували серед сунітів і шиїтів. Вони мали чітку організацію. Члени ордену були фанатично віддані своєму шейху, який вважався святим. У 15 столітті шейхи ордену володіли землями в Азербайджані. Більшість членів ордену походило з тюркських кочових племен. Перший шах нової династії Ісмаїл і його наступники за короткий час підкорили крім Азербайджану та Ірану частини Вірменії, Іраку, Туркменистану та Афганістану. Швидкому поширенню влади сефевидів сприяло те, що вони не порушували традиційні ісламські форми правління і збирання податку, навіть скоротили податок із врожаю і міст до 1,6. шостої. Проте влада в державі більше трималася на авторитеті шаха ніж на єдності країни. У 80-ті роки XVI століття народні повстання послабили владу шаха і чого відразу скористалися вороги. Османська імперія захопила Ширван і Азербайджан, узбецькі хани, бухари, частину Хорасану і Герат, великі моголи, більшість території Афганістану. До зовнішніх негараздів додалася економічна криза. Фактично припинився рух караванними шляхами. Була зруйнована зрошувальна система, ремісники роззорювалися. Вихід із крутного становища знайшов шах Абас I, якого згодом назвали Великим, у 1587-1588 роках. Він здобув важливу перемогу над узбецькими ханами Бухари. У 1590 році уклав невигідний мир із турками, але це розв'язало йому руки для проведення внутрішніх реформ. Метою цих реформ було зміцнення централізованої влади. Був сформований розгалужений апарат управління, створено регулярну армію, яка була озброєна рушницями і гарматами, проведено фінансову реформу. Шах сприяв розвитку ремесла і торгівлі. Торгівля шовком стала державною монополією. Проведені реформи зміцнили владу шаха та дали змогу взятися за вирішення зовнішньополітичних проблем. У результаті трьох війни з турками він відновив владу натраченими за договором 1590 року. Територіями відвоював у великих Моголів Афганістан. За допомогою англійської Ост-Інської компанії вибив португальців із важливого транзитного порту в гирлі перської затоки Ормос, підтримував дипломатичні зв'язки з багатьма європейськими країнами. Наступники Абаса І виявилися не такими вдалими правителями. На початку XVIII століття країна втратила значні володіння на користь Туреччини і Росії. Афганські племена навіть захопили столицю країни. Проте полководець Надірхан Хан зумів завдати поразки всім ворогам і відновити персію в колишніх кордонах, ставши шахом на 1736-1747 року продовжив завоювання і приєднав більшу частину закавказя а середньоазійські хани визнали свою васальну залежність від нього. Найбільш вдалим був похід на діршаха проти великих Моголів у 1739 році. Отримана здобич дала змогу скоротити податки, побудувати великі військові підприємства, відновити систему іригації, розвинути торгівлю. За його правління в Ірані панувала віротерпимість. Проте із роками в надіршаха розвинулася підозрілість. Він став дріб'язковим, знову збільшив податки. Як наслідок у результаті змови шаха було вбито. Після його смерті Іран розпався на п'ять ворогуючих ханств у 1758 році. Карім хан об'єднав країну і провів реформи з відновлення господарства, проте шахом себе не проголошував. У зовнішній політиці він узяв курс на обмеження відносин із країнами Європи, не бажаючи повторити долю Індії. Після його смерті знову почалися міжособиці, які завершилися встановленням у 1796 році Нової Каджарської династії. Культура Персії. Культура Персії 16-18 століття розвивалася в межах ісламської культури, зберігаючи перські традиції. Наочним проявом розвитку культури тієї доби є столиця Абаса Свахан, у якій проживало 600 тисяч осіб. У місті налічувалося 162 мечеті, 49 медреси вищих релігійних шкіл, 273 громадські лазні, центральний критий ринок і безліч караван сараїв і лавок торговців. Через усе місто проходив проспект. Чарбах сад, який мав ширину 58 метрів і довжину 5 кілометрів. Місто було забудоване величними палацовими ансамблями, особливо виділялася площа – образ всесвіту, завдовжки 500 метрів із двома мечетями і палацом Алі-Капу. Не менш вишуканими були мости через річку Заєндерут. Ці будови збереглися і належать до кращих світових архітектурних зразків. Особливо славилася персія витворами своїх ремісників. Перські тканини, килими, зброя і посуд є взірцями художнього смаку. Усі ці витвори йшли на продаж, передусім вони цінувалися у Європі. Іранські майстри навіть навчилися підробляти китайську порцеляну. Високого рівня розвитку досягло образотворче мистецтво. Величні споруди прикрашалися мозайкою, плиткою, фресками, різбленнями. Іранські мініатюри 15-17 століть належать до кращих зразків світової художньої класики. Найвідомішим твором мініатюр стала всесвітня відома поема Шахнаме та Хмаспа. Вона була переписана під керівництвом Кемаледіна Бекзада. Кращими каліграфістами і прикрашена мініатюрами для сина Ісмаїл Хана Тахмаспа. Із 17 століття мініатюри стали самостійним жанром мистецтва, не пов'язаним із літературним твором. Саме мініатюри вважають найвищим досягненням культури Сефевицького Ірану. Важливими осередками культури були міста Герат, Тебріс та Ісвахан. У них існували центри з переписування рукописних книг. У 1641 році в Ісфахані вірменин Якоб Ян відкрив першу друкарню. Продовжувала розвиватися література. Перською мовою традиційно створювалася поезія. Твори, написані перськими майстрами, були присвячені правлінню шаха. Висновки. Індія була однією з найбагатших країн Азії. У XVI столітті вона зазнала чергової навали завойовників моголів, які створили імперію великих моголів. Імперія проіснувала до початку XVIII століття. Її розпад збігся з процесом активного проникнення англійців, які поступово перетворювали Індію на свою найбільшу і найбагатшу колонію. Культура Індії. Доби великих моголів поєднала в собі елементи і традиції індійської, перської, середньоазійської арабської культур і залишила нащадкам пам'ятки неповторної краси. Головним суперником османів на сході стала Персія, у якій правила династія сефевидів, вершини своєї могутності сефевицький іран досяг за часів Аббаса І. Наприкінці XVII століття Персія припинила свій розвиток і стала швидко занепадати.